коротко хотів би доповісти про стан справи в місті. По критичній інфраструктурі у нас об'єкти водопостачання і водовідведення працюють без змін. Цілодобово постачається вода в місто. Бувають деякі пориви в місті. Комунальне підприємство КП «Одгео» оперативно їх усуває. Сміття вивозиться. Щодо усунення аварійної ямковості, зараз бригада СКП «Комунальник» працює в мікрорайоні «Машбуд», зокрема зараз на вулиці 1 грудня, і будемо далі рухатися по місту. Дуже багато заявок і звернень з приводу аварійного усунення ямковості. Я сподіваюся, що в літній сезон ми все усунемо і все зробимо. Було запитання з приводу вулиці Орлова. Ми на цьому тижні завершили асфальтування, буде продовжено ще ремонт тротуару, буде продовжено нанесення дорожньої розмітки, встановлення дорожніх знаків. Люди запитують, чи буде далі по вулиці Орлова. Ну, як є приказка прекрасна, як мед, так і ложкою. Ну, на жаль, не буде у нас. Поки що ми зробили те, що зробили. Приступимо на наступному тижні, я думаю, вже до асфальтування вулиці Героїв Небесної Сотні. Далі будемо продовжувати по вулицям нашого міста. Це, зокрема, Богдана Хмельницького, реконструкція нашого бульвару. Ну і вулиця Громова, у нас масштабний такий проєкт. Зараз він знаходиться на тому, щоб оголосили ми конкурсні торги, я думаю, визначиться переможець. І вже приступимо найближчим часом до виконання цих робіт по вулиці Громова. Ну, далі перспективні плани у нас по вулиці Захисників України залишаються. Дуже багато звернень і заявок, що там дійсно не відповідає дорога, зокрема до 12-ї школи. Тому будемо в літній період максимально виконувати ці роботи. Було запитання з приводу кладовища, що позаростали могили, ніхто не обкошує. Звертаюсь до всіх містян, будь ласка, відвідайте померлих своїх на всіх кладовищах нашого міста, приведіть у відповідний благоустрій території кладовища, зокрема могили своїх родичів, тому що СКП «Комунальник» кожну могилу, на жаль, у нас дуже багато поховань, обкошувати не може. І не буде, і ніколи такого не було. Я розумію, що кожен хоче сидіти і в онлайн наблюдати за благоустроєм нашого міста, але такого не буде. У нас інцидент стався по центральному пляжу на цьому тижні, буквально позавчора. Так, я дякую за таку активність, за таку увагу, і сміляни, не тільки смілян. Було накинута армія ботів, скажімо так, на наш сюжет. Я дякую за оперативність і поліцаям, я дякую за активність РТЦК, я дякую за активність журналістам, що вони вчасно відвідали, скажімо так, наш інцидент, який відбувся. Але армія ботів накинулася на наш сюжет, що ми перегородили проїзд, прохід до водойми, що наші, скажімо так, антигерої, вони є народні месники, які хотіли звільнити проїзд, тому звертаюсь до тих, хто наняв ботів або хто коментував. Проїзд, прохід не заборонено, не загороджено. Аварійні всі служби мають доступ до центрального пляжа. У всіх є, в кожного пульту, в рятувальної станції, в підприємців і в тих людей, які проживають на цій вулиці. Звичайно, можна поставити бетонні блоки і нічого не робити, але хочеться ж якось іти вже до цивілізації, до цивілізованого світу, до Європи. Тому встановлений такий шлагбаум, який автоматичний, електричний. Тому я сподіваюся, що це був у нас останній інцидент на центральному пляжі. Більше таких інцидентів не буде. В подальшому ми плануємо встановити, у нас є плани перспективні, встановити відеонагляд по всьому місту, який матиме доступ поліція, який матиме доступ обласне управління поліції. Тому я думаю, що у нас місто стане більш безпечнішим і більш оперативно ми можемо реагувати на всілякі роду крадіжки або злочини, які трапляються у нас по місту. Хотів би подякувати всім волонтерам і всім людям, які все ж таки не втомлюються, допомагають Збройним силам України. Ми на цьому тижні передали чергові дві автівки за кошти працівників виконавчого комітету Смілянської міської ради. Далі будемо продовжувати працювати. Закуплено вже один Mavic 3, це дрон, який буде слугувати хлопцям очима і не тільки очима. На цьому тижні ми також його передамо, в залежності від того, як приїдуть хлопці, тому що вони знаходяться на передовій, а ми хочемо передати з рук в руки. Ми далі будемо продовжувати нашу спільну працю. Тому я дякую всім смілянам, які долучаються до волонтерського руху. Дякую Збройним силам України. Все буде Україна. Слава Україні!